Сергій Незнаюк – студент. Навчається на історичному факультеті Чорноморського національного університету. Говорить, на презентацію прийшов через професійну цікавість. Для мене, як студента-історика, взагалі надзвичайно цікавою є можливість не тільки прочитати про подію, а ще й побачити, по можливості почути про цю подію, тому що все-таки збереження певним чином фондів, можливість дізнатися про історію рідного краю не тільки із книг, а й побачивши, ставши при цьому майже прямим свідком цих подій, це надзвичайно цікаво. У Державному архіві Миколаївської області переробили у цифровий формат фото, аудіо та відеоматеріали, зроблені у Миколаєві в 60-70-ті роки 20-го століття. Марія Леонтівна створила парфуми і одеколон, Шахерезада, Веснянка, Важні маяка та інші. Велику роль відіграє Центральна лабораторія. Науковий аналіз сировини напівфабрикатів і готової продукції забезпечує високу якість виробу комбінату. Сергій Незнаюк каже, після оцифрування кадри не втратили автентичність зображуваної епохи. Неможливо взагалі працювати з документом, якщо ти думаєш, що це копія. Все-таки зберігаються особливості почерку, особливості, наприклад, того ж самого паперу, це надзвичайно цікаво. У разі з плівкою, це все-таки плівка, якщо її оцифрувати, я думаю, нічого жахливого з цього не буде. Звісно, з часом плівка своє відживе, але поки є така можливість, її треба зберігати. Розпочали працювати над проєктом 20 травня. Процес відбувається у кілька етапів. Підбираються плівки. Вони промотуються, промиваються, розриви склеюються, затираються шероховатості, потім наматується ця плівка на спеціальний барабан і безпосередньо йде запис. З фотодокументами негативи вони на плівки, кожний негатив береться в руки, протирається з двох боків, вкладається в спеціальний отвір на планшетках, які вставляються в спеціальну техніку, і відбувається сканування. Потім обробляється на комп'ютері, і також це вже готовий продукт. Державний архів Миколаївської області у травні 2019 року виграв грант від Українського культурного фонду, завдяки чому здійснюється цей проєкт. Загальний бюджет – 353 тисячі гривень. На сьогодні оцифровано більше 7 тисяч кадрів фотонегативів і понад 100 телесюжетів. Координує проєкт директорка архіву Лариса Левченко. Говорить, ці кадри варті того, щоб дати їм друге життя. Це все можна буде використовувати потім і в телепрограмах, і в історичних телепередачах, і у нас багато звернень було і з телерадіокомпанії, з інших наших, і міськвиконком нещодавно звернувся. Загалом співробітники архіву мають обробити понад 12 тисяч одиниць обліку фотонегативів і 30 годин кінозапису. Проєкт триватиме до 31 жовтня 2019 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв.